Успіх, який ледь не знищив художника-початківця. Рішення, яке стало революційним у світі мистецтва. Художній прийом, який спантеличує глядачів. Сумський обласний художній музей імені Ніканора Онацького. У це важко повірити, але один із кращих музеїв України своєю появою зобов'язаний грабункам. А саме, коли більшовики, що окупували Україну, грабували промисловців і дворян, називаючи це націоналізацією. Так в Суми потрапила одна із кращих художніх колекцій Києва. Картини, що знаходяться сьогодні в провінційному музеї, належать пензлю як видатних західноєвропейських, так і вітчизняних художників. Одна з них – «Місячна ніч у Криму» Гурзуф. Романтичний пейзаж нічного Гурзуфа. Місяць пестить своїми променями хмари, що пропливають над бухтою, а під ними – гора Аюдах. І скеля Дженевеская. Спокійні зеленувато-сині тони підкреслюють умиротворення кримської ночі, а місячне світло водночас заспокоює і зводить з розуму глядачів, які намагаються розгадати візуальний ефект. Композиційна побудова твору, вона давала можливість глядачу рухатися разом із місячною доріжкою, яка рухалася за ним. А це секрет такий, не мов би, бо люди, коли дивляться, вони не розуміють, як це так виходить, що місячна доріжка рухається за ними. Так от цей секрет, він дуже простий з одного боку, а з другого він боку не такий, то вже простий. Море, зазвичай пінне і розбурхане, на картинах цього художника перетворилося в золотаве дзеркало, що відбиває гори і кораблі, що стоять у бухті. Воно і є візитною карткою видатного українського художника вірменського походження Івана Костянтиновича Айвазовського. Коли вже ми кажемо ім'я Айвазовський, то в нашій уяві виникає море. Море спокійне, море лагідне. І в той же час море, яке підкоряє під свої хвилі кораблі і людей, і навіть скелі. Якийсь був міфічний зв'язок у Айвазовського з морем. Він його боготворив, він його відчував. Тому що народився він у Феодосії і прожив у цьому місті все своє життя. Навіть коли був вже дуже відомим і навіть придворним художником, йому пропонували викладати в Академії мистецтв і переїхати в Петербург. Але він не уявляв себе без моря. Це і було його життя, його стихія. Крім того, це була його батьківщина – Кіммерія, Таврида. Без якої він, звичайно, також не уявляв своє життя і свою творчість. Як він сам казав, я тільки морем і жив. І коли одного разу йому батько сказав, що є на землі такі міста, де немає моря, і люди його не бачать, то хлопець плакав. Він не уявляв собі, як це можна жити без моря. Проте доволі рано йому довелось дізнатись, як це – жити без моря. В цьому випадку зійшлися в бою дві пристрастя Айвазовського. З ранніх років Ваня, а тоді ще Ованес, був одержимий бажанням малювати. І малював, але лише підручними засобами на підручних матеріалах. Про професійні полотна і фарби, а тим більше про професійне навчання, син розореного вірменського купця міг тільки мріяти. Так би все і залишалося в уяві, якби не випадок. Один з його малюнків самоварним вугіллям на стіні будинку побачив архітектор Яків Кох.
І коли ось цей архітектор побачив здібного хлопця, то він розповів про це градоначальнику Олександру Казначеєву, який і став опікуватися долею молодого юнака. По-перше, він забрав його з собою у Сімферополь, де він отримав освіту у гімназії. І тут уже казначей турбується про те, як би юнака влаштувати в Петербурзьку академію мистецтв. Опіка кримського градоначальника і умови, створені для Івазовського, не минулися дурно. І в 1833 році він став студентом Імператорської академії мистецтв у Санкт-Петербурзі, зарахований завдяки наданим гімназійним малюнкам. І, власне, його мрія була стати художником-мариністом. Але починати довелося із пейзажного класу Максима Воробйова. За 2 роки він показав видатні результати, і в 1835 році за 2 пейзажі «Вид на узмор'я в околицях Петербургу» і «Етюд повітря над морем» отримали срібну медаль. А ще був зарахований помічником до модного французького мариніста Філіпа Танера. Здавалося б, нарешті збулася заповітна мрія Івана Айвазовського. Та насправді це призначення ледь не поставило хрест на всіх його сподіваннях. Цей Тонер, Пилип, як його звали, забороняє Айвазовському займатися своїми особистими малюнками і виставляти їх особливо. Але в цей час Айвазовський знає, що в 1836 році повинна була бути виставка. І на цій виставці до неї готувалися імениті художники – Іванов, Брюлов, Зауервет і Кипренський. І йому теж хочеться позмагатися з цими майстрами. І він вирішує, що він все-таки буде в цій виставці приймати участь. Він написав 5 робіт, виставляє їх і отримує дуже високі похвали серед критиків. Але від свого вчителя Айвазовський дістав прочухана. Ба більше, він поскаржився на неслухняного учня імператору Миколі І. За розпорядженням царя всі картини Айвазовського були зняті з виставки, а йому самому заборонили навчатись в академії. І півроку практично Іван знаходився на такому роздоріжжі. Звичайно, ніхто не міг піти до царя Миколи І і розповісти йому правду цієї ситуації, але чекали випадка, коли можна буде з імператором поговорити про те, що не зовсім справедливо Тонер відносився до Івана Константиновича Айвазовського. І такий моментик знайшли, це був Зауверде, який, поговоривши, домовилися, що він його забирає до себе у батальний клас. І ось тут у Івана з'являється можливість ще і вивчити кораблі, їх побудову, їх склад. І він, звичайно, недовго йому довелося бути у класі Зауервейда, але це було для нього дуже корисним, тому що він вивчив будову кораблів. У 1837 році Рада Академії прийняла рішення достроково відправити Айвазовського з Академії в Крим, куди він і прибув навесні 1838 року. Далеко від стін Академії він взявся за написання пейзажів кримських міст. Незабаром на полотнах з'явилося Чорне море біля берегів Керчі, Феодосії, Ялти і Гурзуфа. Як стверджують біографи художника, 3 перших були точними зображеннями приморських міст, а 4-та – Гурзуф, поетичним втіленням місячної ночі біля Аюдагу. Робота так і називається «Місячна ніч у Криму» – Гурзуф. І є однією з кращих картин раннього періоду творчості Айвазовського. І характеризуючи ось цей ранній період його творчості, хочеться назвати його вчителів. Звичайно, не один Максим Воробйов був його вчителем, був Карл Рюлов його вчителем, але він спирався і на класичне мистецтво пейзажне. Це був Клод Лорен, який був дійсно майстром класичного пейзажу. Він спирався на Сильвестра Щедріна, який, навчаючись в Петербурзі, виїхавши у Італію, практично прожив там дуже довго і багато років. По тодішнім часам пейзаж ось він був заснований на театральних таких постановках. Тобто це були кулісні такі композиції із 3-плановістю. Тобто був перший план,
він був затемнений, другий план був світліший, а третій план зовсім висвітлювався. І картини такі писались обов'язково з натури. І ось Іван Костянтинович на перших порах своєї творчості, він якраз і працює так, як працювали ці художники. Він працює з натури. У ранній творчості для нього характерно те, що було характерне взагалі для академічного живопису такого класичного. Це лисування, тобто те, що ми говорили, коли кладеться ґрунт. Тобто полотно ґрунтується, тому що ґрунт ми асоціюємо з землею. Тому що ґрунт захищає фарбу від полотна, полотно від фарби. Для того, аби фарба не вбиралася в полотно, обов'язково ґрунт накладається. І ось на цей ґрунт вже накладався багатошаровий живопис. Накладався один шар, потрібно чекати, поки він висохне, потім зверху ще один. Тому що якщо не перечекати потрібний час, якщо не висохне нижній шар, то верхній його обов'язково якби продавить, фарба впаде. І ось це дуже така кропітка праця, коли один шар накладається на інший, коли створюється ідеальна дзеркальна поверхня, коли згладжуються ці мазки, коли вам здається, що ось це така ось абсолютно дзеркальна поверхня. І картина наша, вона теж написана з натури. Ми тут бачимо дуже гарну кулісну композицію, яка урівноважена і скелею, і деревами. Вона заключена в овал. І я хочу сказати, що ось саме Айвазовський, він умів передати красу не лише моря. Рух хвиль – це одне те, що йому дуже гарно вдавалося, передати там, скажімо, сонячне освітлення, або золотисте, або сріблясте місячне освітлення, яке якраз і в нашій картині передано, саме місячну ніч, теплу, літню, лагідну, і він і передає у цій картині. Всі роки його навчання, його професійної майстерності були присвячені саме морській стихії. І йому, як нікому з його сучасників, вдалося осягнути, зрозуміти і передати найголовніше – динаміку морської стихії, ось цей вічний рух. Проте я хочу сказати, що він дуже гарно передає і земну твердь. І ось на перший погляд, коли ми дивимося на цю картину, то ми бачимо тільки рух, немов би на оцій місячній доріжці, яка до нас йде. Але якщо придивитись уважно до картини, то ми побачимо, що життя існує і на землі. Там і гарба із візником десь рухається, там десь і в будиночку світло, там і люди скрізь снують по набережній. Ось все воно у русі. Тобто життя не тільки там, де місячна доріжка, а воно і там, де, здається, на перший план немов би нічого не видно. Місячна доріжка, і не тільки вона, а й сонячне відображення – це те, що надає спокою багатьом, хто бачив ці картини. Адже ці зображення рухаються разом із глядачами. Так от цей секрет, він дуже простий, з одного боку, а з другого він боку не такий, то вже простий. В чому полягав секрет? Треба було художнику місячне освітлення, тобто або місяць, або сонце, знайти йому в композиції саме центр. І коли художник цей центр знаходив, то тоді глядач, дивлячись на картину, ось міг передвигатися разом із цією красою. Тобто це вдавалося Айвазовському, і дійсно глядачі були заворожені його місячними, його сонячними ось цими доріжками. Всі написані картини художник подав на розгляд суворої публіки Імператорської академії мистецтв. Адже поїздка в Крим була не засланням чи відрахуванням, а винагородою. Адже у вересні 1837 року за дві картини «Штиль у Фінській затоці» і «Великий рейд в Кронштадті» він отримав звання художника і велику золоту медаль, яка давала дуже великі привілеї. Ну, найбільш такий бажаний – це виїхати за рахунок академії, тобто за державний рахунок вчитися за кордон. А пройшло всього 4 роки.
як він навчається в академії. А навчання 6 років. І ось тут знову феномен. Перше в житті художнику дозволяють за 4 роки закінчити курс навчання. А 2 роки по його ж бажанню його відправляють на його, в його батьківщину Крим, яку він дуже полюбляє. І там він повинен був виконати замовлення. Йому треба було написати міста кримські, йому треба було створити пейзаж, відправляти їх в Петербург для того, щоб професори там оцінили його майстерність. І вони оцінили. За свої кримські картини Іван Айвазовський 23 вересня 1839 року отримав атестат про закінчення академії, перший чин і особисте дворянство. А ще на нього очікувало закордонне відрядження на цілих 6 років, з якого він міг ніколи і не повернутися. Ну а доленосна робота потрапила в приватне зібрання київського промисловця, мецената і колекціонера Оскара Гансена. У 1918 році, в розпал революційних подій, Гансен кращу частину своєї колекції перевіз на малу батьківщину – в Суми, в будинок своєї матері – Олени Августівни Сумовської. Згодом колекція була націоналізована і стала основою для Сумського художньо-історичного музею. Так провінційне місто отримало одне із найкращих художніх зібрань України.